Шановні долиняни, я з приємністю хочу вам повідомити, що сьогодні відбулася наша чергова сесія, і ми прийняли один з найосновніших документів, за яким ми будемо жити наступного року. Це бюджет територіальної громади на 23-й рік. Я не пригадую такого в історії, ну, принаймні, моєї там депутатської діяльності чи на посаді голови, щоб так дійсно одностайно був підтриманий бюджет. З 31 присутнього депутата всі 31, всі 30, перепрошую, бо ще й міський голова, всі 30 депутатів проголосували за прийняття бюджету в такому вигляді, в якому він був поданий. Так, безумовно, цьому передувала праця не один тиждень дискусій, полемік, інколи сварок, бо це природній процес. Тих бажань, які були в громади, в депутатів, в різних підрозділів, в наших сфер, в медицини, в освіти, в культури, було набагато більше, ніж спроможності дохідної частини нашого бюджету. Тому і ввелися дискусії, як збалансувати от те, що ми зможемо зробити і профінансувати з тим, що би ми хотіли. Цей баланс вдалося, мені здається, досягнути. Він, звичайно, як і кожен документ, цей не є ідеальним, але він є збалансованим. І він набагато кращий, ніж був минулого року. Ми, як ви пам'ятаєте, ми в минулому році досягли принципової згоди із найбільшим платником податків в громаді «Укрнафтою». І це дозволило нам поповнювати наш бюджет вже в цьому році біля 10 мільйонів. І в наступні роки ця сума буде складати додатково десь біля 20 мільйонів щороку. І відповідно ми ці кошти можемо спрямовувати на ті потреби, які є в громаді. В першу чергу, звичайно, ми, відповідно до статті 55 Бюджетного кодексу України, повинні були забезпечити фінансування захищених видатків, це заробітна плата і це енергоносії. Ви знаєте, що держава зменшила обсяг освітньої субвенції минулого року на 10%, цього року для нашої громади ще на 4,9%. І ці видатки держави спрямовані на військові цілі, на оборону і на перемогу. І на наш бюджет лягає обов'язок дофінансувати цю недостачу, заплатити заробітну плату нашим вчителям. І ми заклали в цьому бюджеті суму більше 20 мільйонів на дофінансування з міського бюджету недостачі освітньої субвенції. Також ми передбачили допомогу нашому комунальному підприємству КП «Водоканал» на компенсацію різниці в тарифах. Ви пам'ятаєте, на засіданні виконавчого комітету ми переглянули, відкоригували тариф в частині водопостачання, він збільшився, але заклали механізм, щоб це не лягало тягарем на наших жителів, в основному це на жителів міста. І ми заклали компенсацію в бюджеті в розмірі 5,2 мільйона гривень для того, аби комунальне підприємство мало беззбиткову діяльність і навантаження не лягало на людей. Цього повинно вистачити нам на цілий рік. Звичайно, там і будуть і ріст цін на електроенергію, вже є відповідна постанова Нацкомісії, але ми маємо і фінансові ресурси, і компенсаторні механізми, щоб не піднімати для людей тарифи, залишити їх на тому рівні, який є. Також значною, скажімо так, значним позитивом, мені здається, в цьому бюджеті, який ми вже прийняли, це не проект бюджет, це вже бюджет, в цьому бюджеті, що ми прийняли, є збільшення видатків на соціально-економічний розвиток. Якщо минулого року ми закладали
на програму соцекономрозвитку тільки там 3,5 мільйони, то цього року нам вдалося в бюджеті закласти 18,7 мільйона. Це суттєва різниця, і я переконаний, депутатський корпус має одностайну позицію, що програма соцекономрозвитку повинна фінансуватися ще більше. Будемо мати можливості, будемо додавати впродовж року, а якщо не будемо мати, то це все одно набагато краще, ніж було минулого року. І ці видатки повинні піти на, в основному там, на інфраструктуру, на благоустрій. В першу чергу це в селах нашої громади, де порівняно з містом все ж таки інфраструктура бажає набагато кращого. Це і дороги, і освітлення, і сміття, і так далі. Це дитячі майданчики, доріжки і тому подібне. Частину з тих коштів, звичайно, буде спрямовано і на соціальні видатки, бо все ж таки, окрім інфраструктури, є і сфера медицини, є і сфера освіти, є і сфера культури, і інші речі, на які потрібно і соціального захисту, і матеріальної допомоги потребуючим жителям нашої громади. Також частину коштів ми спрямовуємо на ті проекти, про які я говорив раніше у своїх зверненнях, що частину коштів «Укрнафти» ми повинні спрямувати в розвиткові проекти або проекти, які допоможуть нам зекономити там енергоресурси, тим самим, скажімо так, заробити самі в себе. Ми передбачаємо 5 мільйонів для водоканалу на встановлення сонячної електростанції для того, щоб в разі відсутності, повної відсутності електроживлення, принаймні в там світлий час доби, наше підприємство мало можливість закачувати воду і наші жителі мали цю послугу з водопостачання і водовідведення. Про весь бюджет розказати це треба потратити цілий день, але основні параметри я сказав. Також передбачені в нас видатки на соціальний захист, на допомоги по догляду, допомоги учасникам бойових дій, тим мобілізованим, які зараз служать. Також ми прийняли програми і фінансовий ресурс для програми мобілізаційної підготовки і цивільного захисту. У нас ще є питання системного оповіщення, щоб довести її до якогось, якщо не ідеального, то хорошого рівня. Також ми приділимо увагу нашим укриттям. Також ми прогнозуємо, хотіли би взяти кредитний ресурс, відповідне звернення до Міністерства фінансів ми готуємо. Сьогодні прийняли також депутати це важливе рішення у розмірі 18 мільйонів. Ми хочемо спрямувати це як для водоканалу, так і для нашого комунального підприємства «Комунгоз» для придбання техніки, оскільки з технікою там дуже, дуже непросто, бо та наявна техніка, по-перше, вже досить старенька, а по-друге, її кількість, яка забезпечувала тільки місто, для міста ставало. Але громада, ви розумієте, зараз складається вже з міста і 21 села, і ми відчуваємо дефіцит в техніці. Ми не маємо грейдера, ми не маємо іншої нормальної техніки, як там екскаватора сучасного, щоб якісно, швидко і якомога дешевше проводити ті роботи, які в нас є і з благоустрою, і в інших сферах. Тому частину коштів плануємо спрямувати на закупівлю техніки, це біля 8 мільйонів, а також частину коштів плануємо спрямувати на галузь освіти для модернізації котелень. Ті котли, які є по закладах освіти, є різного, скажімо так, терміну експлуатації. Вже дуже старенькі, там по 15, по 20 років вони вичерпують свій ресурс, деякі вже вичерпали, деякі є енергоємними і взагалі ще залишилися. Деякі газові треба поміняти на твердопаливні, аби бути і більш незалежними, і економнішими. Тому ми частину цього ресурсу плануємо спрямувати на
переоснащення котелень, заміну котлів. Ну, в основному це по селах. Коротко, це по бюджету. Тому я тут дякую депутатам, дякую всім, що працювали над цим бюджетом, всім, хто з розумінням поставився до тих моментів, що, можливо, ми не змогли задовольнити потреби всіх, але максимально збалансували, попрацювали, і сьогодні ми маємо результат. З чим я всіх вас і вітаю.